справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! На телеканалі ТВ4 «Тернопільська погода». І з вами Тетяна Скиба. 24 квітня вшановується пам'ять мученика Антипа. На честь цього святого селяни ніколи не проводили польових робіт. Тобто не сіяли насіння та розсаду не висаджували. Адже вважали, що цей день є несприятливим для посадок. А чи буде сприятливою погода у місті та області цього дня? Дивимось далі. Прогноз погоди на 24 квітня – область. Хмарно з проясненнями, короткі дощі, грози, температура повітря вночі – 9-14 градусів тепла, вдень – 16-21 градус тепла. Передаю привіт Олі Цозас. Прогноз погоди на 24 квітня. Місто. Хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози, температура повітря вночі 10-20 градусів тепла, вдень 18-20 градусів тепла. Передаю привіт своїй подружці Сніжані. Квітня відзначаємо День солідарності молоді. Цей день існує для того, щоб привернути увагу державних органів, суспільства, засобів масової інформації до проблем молодого покоління, яких існує, повірте, чимало. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей на телеканалі ТВ4 та побільше вам сонця у житті. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.